Відбулось у Кенморі чоловіче переслідування. Першим гонку розпочав Йоханнес Бьо, який став переможцем у спринті. За хвилину 0,3 стартував Томасо Джакомель і через секунду після італійця відправився на дистанцію Тар'єй Бьо. По хибі мав Йоханнес Бьо на лежці, але чисто стріляє на третьому вогневому рубежі. За ним в інтервалі 50 секунд квартет Самуельсен, Жаклін, Тар'єй Бьо та Ерік Перо. Допускається одного промаху лідер на заключній стрільбі, що не впливає на його позицію. А перестрілку за медалі вели четверо біатлоністів, і у підсумку на останньому колі за срібло боролися Ерік Перо та Себастьян Самуельсен. Таким чином золотий дубль оформлює Йоханнес Бьо. Це 84-та особиста перемога в його кар'єрі, і саме він виграє малий кришталевий глобус у цій дисципліні. Срібло у підсумку на останніх метрах дистанції виборює Себастьян Самуельсен, маючи шосту позицію на старті. Це третя медаль Кубку світу у цьому сезоні для шведа. І бронзовим призером стає Ерік Перо, відігравши чотири позиції. Другий подіум для француза в цьому сезоні. У квітковій церемонії Емільєн Жаклін, Тар'єй Бьо та Томаса Джакомель. Українці Дмитро Підручний та Артем Прима мали по 4 та 3 промахи відповідно і знялися з гонки.